Контракт на транзит нафти подовжена Україна та Росія домовились про транспортування нафти через українські території до 2030 року. Угоду підписували на нейтральній території у Хорватії Укртранснафта та Російська Транснефть. В останні вкладали договір аж 2004 тисячі через українські труби завдовжки понад 4,5 з тисячі кілометрів транспортували нафту до Європи десятиліттями. Однак пізніше Москва вирішила використовувати інші маршрути, зокрема через Білорусь. Відтак зменшився потік перекачуваної нафти приблизно. Із 40 мільйонів до 14 мільйонів тонн за рік, попри це, українська сторона називає нинішній контракт стабільним джерелом доходів.